Сьогодні серед учнівської молоді надзвичайно загострилася проблема, пов'язана з інтернетом, яку називають хворобою 21 століття. Сотні годин в інтернеті руйнують не лише психіку, емоційний та фізичний стан здоров'я людини, а й можуть скалічити життя підлітків та дорослих людей. Ця хвороба має такі наслідки як порушення психіки, тратівливість, відсутність живого спілкування, що в подальшому несе за собою втрату друзів, замкнутість, невміння знаходити з людьми спільну мову та спільні інтереси, що також може призвести до летальних наслідків. Стоп! Небезпека ближче, ніж ти думаєш. Не будь рабом гаджетів. Життя проходить повз тебе. Світ навколо набагато цікавіший. Жодний смайл смартфонів не замінить живі емоції.